Є прокатне виробництво також, є і Молецький гірник з багачниками, і можна спуститися у шахту Терпіцька. Запрошуємо. Це таке анонсне, так? Так, так. Це можна подивитися. Ну, не кожна людина може спуститися в шахту за станом здоров'я. Діти теж категорія до 12 років теж не можуть цього дозволити. Була створена стратегія активізації туристичного потенціалу, програма розвитку туризму. Тобто ми аналізували, що у нас є у Дніпрі і як це можна перетворити на більш цікаві туристичні об'єкти і яка у нас цільова аудиторія і як до нашої цільової аудиторії донести.